Стоп Шкарлет. Прикарпатці приєдналися до всеукраїнської акції протесту. Студенти українських вишів виступають проти призначення Сергія Шкарлета виконуючим обов'язки міністра освіти та науки України. Побувала на пікеті і наша Юлія Токарук. Студенти знову на головних площах обласних центрів України. Молодь негативно сприйняла рішення уряду про те, що Сергія Шкарлета призначили заступником та водночас виконувачем обов'язків міністра освіти. Пікетувальники кажуть, чоловік має відверто антиукраїнську позицію, та нещодавно його викрили в плагіаті під час написання дисертації. За ним згадуються корупційні хвости. Також він висловлюється за те, що ЗНО не потрібно для тих, хто вступає на заочну форму навчання, але дипломи мають бути ідентичні. Крім цього, він також ще 6 років тому, під час Революції Гідності, згадується, що він чинив тиск на студентів, а саме змушував їх знімати прапори. Нам потрібен інший міністр, який також не порушує академічну доброчесність. У 2004 році він заявляє, що взагалі ідея партії регіонів мені личить, іпонує, я буду дотримуватися до кінця життя. Янукович, мій безпосередній якийсь там наставник духовний. Ну що це таке? І зараз ця людина хоче у 2020 році йти, вже не хоче, вона вже очолює ключове міністерство освіти і науки України. Ну і третє питання – це його програма. Яка програма? Щоб діти були щасливими? Зроби щось для того, щоб діти були щасливими. Немає конкретики. Максим додає, що студентство зараз в силі зупинити це безвладдя. Мій безпосередній знайомий, ми вчили з ним в одній школі колись, Роман Гурок, ви всі розумієте, трагічна історія. Він поклав життя за це, і зараз цей режим, 6 років пройшло, все повертається, і потрібно казати владі ні. Зеленський повертає все назад, замість того, щоб змінювати. Нам потрібно сказати ні, нам потрібно виступати проти влади і суперечити цим жахливим справам. Подібні акції відбулись в один і той же час в різних регіонах України, а також під стінами Міністерства освіти.